Вітаю в прямому ефірі спеціальний проєкт «Виборчий округ співбесіди». Сьогодні наша остання програма цього проєкту, в якому ми знайомимо вас із кандидатами в народні депутати по одномандатних округах Миколаївської області. Разом зі мною ставить запитання нашим кандидатам наша постійна експертка Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр UA». Вітаю, Тетяно. Вітаю. Нас можна дивитися в цифровому ефірі UA Миколаїв на нашому сайті, а також слухати в ефірі Українського радіо Миколаїв 92 FM. І нагадаємо основні правила проєкту. Правила проєкту «Виборчий округ співбесіда». Візитка – 30 секунд. Самопрезентація кандидата – 60 секунд. Бліц для кандидата – 90 секунд на 3 запитання від ведучого. Програма кандидата – 30 секунд на запитання від експерта, 90 секунд на відповідь. Виклики регіону – 60 секунд на одну топ-тему. Жителі округу – 20 секунд на запитання, 30 секунд на відповідь. Запитання кандидатів – 30 секунд на запитання, 90 секунд на відповідь. Отже, сьогодні ми завершуємо знайомство із кандидатами в народні депутати по 132-му одномандатному виборчому округу. І пропоную далі карта округу. Одномандатний виборчий округ номер 132. Центр – місто Первомайськ. До складу округу входять місто Первомайськ, Арбузинський, Братський, Врадіївський, Кривоозерський, Первомайський райони. Окружна виборча комісія розташована в приміщенні будинку культури і техніки «Фрегат». Кількість виборчих дільниць – 184. Орієнтовна кількість виборців – 138 086. Готуючи ці ефіри, ми розділили всіх кандидатів за округами і, відповідно, всередині округів за алфавітом. Сьогодні ми запрошували 6 кандидатів, останні 6 кандидатів по 132-му одномандатному виборчому округу. Кого саме, дивимось далі. Аркадій Корнацький. Народився 7 липня 1953 року в селі Чаусове 2 Первомайського району Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Народний депутат України. Безпартійний. Проживає в селі Чаусове 2 Первомайського району Миколаївської області. Судимість відсутня. Самовисуванець. Олександр Кушнір. Народився 28 жовтня 1982 року в селищі міського типу Неполоківці Кіцьменського району Чернівецької області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Безпартійний. Проживає в місті Києві. Судимість відсутня. Самовисуванець. Михайло Медведчук. Народився 19 березня 1979 року в місті Первомайськ Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Фізична особа, підприємець. Член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Проживає в місті Первомайськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ян Островський. Народився 12 червня 1986 року в місті Первомайськ Миколаївської області. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Стодола». Безпартійний. Проживає в місті Первомайськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Самовисуванець. Вадим Підберезняк. Народився 22 березня 1972 року в місті Миколаєві. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Народний депутат України. Безпартійний. Проживає в місті Миколаєві. Судимість відсутня. Самовисуванець.
Наталія Сабліна. Народилася 19 серпня 1980 року в місті Первомайськ Миколаївської області. Громадянка України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. Викладачка Первомайського медичного коледжу. Членкиня політичної партії «Сила людей». Проживає в місті Первомайськ Миколаївської області. Судимість відсутня. Суб'єкт висування – політична партія «Сила людей». Отже, помічниця Аркадія Корнацького повідомила нам, що він не зможе прибути на наш ефір. Як і Олександр Кушнір, який також зустрічається з виборцями. Михайло Медведчук, сьогодні в нього о 17-й зустріч з виборцями. Помічниця Вадима Підберезняка повідомила нам, що в нього дуже щільний графік і він не встигає прибути на нашу програму. Наталія Сабліна збиралася до нас приїхати, але через особисті поважні причини також не встигає в нашу студію. І Ян Островський спочатку погоджувався прибути на наш ефір, але коли дізнався, що він буде єдиним кандидатом взагалі по всьому 132-му округу, хто буде брати участь в нашому ефірі, він відмовився і сказав, що йому буде краще зустрітися з виборцями. Тож сьогодні жоден з кандидатів, з другої шістки кандидатів народні депутати по 132-му округу, не прибув на нашу програму. Тож, підбиваючи підсумки з 3 липня і до 19-го, тобто відповідно до сьогодні, наша команда підготувала та провела 15 прямих ефірів. З 88 кандидатів, народні депутати 6 одномандатних виборчих округів Миколаївської області в нашому ефірі взяли участь. По 127-му округу 8 кандидатів, по 128-му 3 кандидати, по 129-му 7 кандидатів, по 130-му одномандатному виборчому округу 4 кандидати, по 131-му 5 кандидатів і по 132-му виборчому округу жоден з кандидатів не прибув, аби взяти участь в нашому ефірі. Усього лише 28 кандидатів у народні депутати України з усіх одномандатних виборчих округів Миколаївської області взяли участь у нашому ефірі. Тож, завтра день тиші, а 21 липня, тобто у неділю, слідкуйте за перебігом парламентських виборів у новинах на нашому каналі та у спецвипуску програми «Теми дня». На все добре!